Рішенням сесії, саме сесія об'єднаної громади наділена правом приймати рішення, де в яких населених пунктах відбудуться старости, вибори старост, і вони мають право приймати рішення щодо того, чи можливо є необхідність об'єднати, скажімо, вибори одного старости на два населених пункти. Ну, скажімо, якщо це невеликі населені пункти, де 50-100 жителів, де зрозуміло, що ніколи не було сільської ради. Ці вибори відбудуться 24 січня. Надалі усі наступні вибори старост будуть збігатися з черговими.